3 квітня для Дніпропетровського національного університету – день особливий, адже це день народження великого майстра слова Олеся Гончара. Завідуюча кафедрою української літератури Наталя Олійник розповідає, вже близько 15 років університет проводить традиційні квітневі читання. Кожного року це нова тема. Цьогоріч обговорювали бригантини долі Олеся Гончара. Молоде покоління, студенти вишу, показали своє бачення твору бригантина, який вважається поетичним гімном людинолюбства. Я сама, знаєте, з нетерпінням чекаю, бо я в повному форматі не бачила ще того, що підготували студенти. Але ми орієнтувались на те, щоб показати сьогодні Олеся Гончара як романтика. Романтика в глибинному розумінні цього слова. Як письменника, якого все життя турбувала доля маленької особистості, доля людини. Знаєте, ми 3 квітня завжди багато чекаємо від цього дня. І, очевидно, поки буде університет, поки будуть викладачі, студенти, завжди цей день буде для нас особливий. Серед поважних гостей сьогодні – письменник Володимир Луценко. Він, як і Олесь Гончар, також вихованець університету. Біда в тому, каже пан Луценко, що студенти-філологи уникають єдності з книжкою. Зараз все можна знайти в інтернеті. А між тим, дуже важливо прочитати твори Олеся Гончара, особливо ті, в яких йдеться про захист духу та цинізм. Упевнений, вони збагачують духовно. І додає, Гончар страшенно переймався тим, що одвічні духовні цінності на Україні заганяються сурогатною культурою. Разом із незалежністю прийшла так звана література громадських туалетів, де молоді пропонувалося цей розбій, грабіжництво, стрілянина, той же цинізм і так далі. І я думаю, що коли молодь більше читає його твори, то вона стане на його бік. До читань долучилася і Ольга Когород «Золотий голос ДНУ-2013». Творчість Олеся Гончара вона відкрила для себе у шкільному віці і радіє можливості дізнатися щось нове та цікаве про цього неперевершеного митця. Це, звісно, для мене драгоцінний опит, тому що я узнаю дуже багато нового про Олесі Гончаре. І ми поємо таку пісню «Україна – це я, Україна – це ми». І це дійсно є так. Думку Ольги поділяють багато студентів, висловлювали її не лише словами. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.